Всіх приветствую на каналі. Сьогодні постарався зробити таку підборку чисто для відпочинку. Давайте оцінимо іменно роботу міні-трактора з різних країн світу. Подивимося іменно, яке використовують вони навісне, які використовують міні-трактора. Тож давайте стандартно заварюємо кофійок чайок і дивимося цю нову підборку. Так як у нас зараз осінь, то мало іменно де ми можемо використовувати фрезу. Да? Дуже жалко. Хотілося б вже пофрезерувати щось там. Це хіба що одна така робота осіння з фрезою буде. Це фрезеровка під посадку часника. Клас, дискова борона. Кстати, дискова борона мені б дуже непогана була б, це б навесну іменно передіскувати кукурузу і коріння, а тоді пройти фрезою. Це було б вообще б непогана робота. Ну, для цього, щоб іменно таку роботу провести, це треба зразу купити міні-трактор, який стоїть дуже дорого. Придивляюся я там на кентавріки всякі там міні-трактора, да, то від 200 тисяч до 270 тисяч стоїть. Це космічна сума така, да? Ну, красиві тракторці, красиві. Якщо б у мене була така сума, я б кентавріка взяв би на 40 сил. Ох, красавець там такий. Ну, звісно, да. Плюс ще купи дискову борону, яка стоїть теж дуже багато. І плюсом купи ще фрезу. То я думаю, той огород такої суми не стоїть. Представте, стільки за ту суму можна жити, щоб отакочки там купляти ту саму картошку, там купити ту саму кукурузу, там, я не знаю, там. То це так прилично, год можна жити і не тужити. Ну, все равно, навіть якщо був би міні-трактор, то я думаю, він би там би і підзаробив би десь плюсом би ще б, може. Ну це так, чисто тема дійшли. Дивіться, в нього щось посередині йде така якась канава. Це, навірно, він вспашку проводив у дві сторони, і за того у нього посередині тепер образується такий ровець невеличкий. І це величезний мінус. Я теж пробував у дві сторони орати, то мені не понравилось. Тому що або горб посередині, або рів посередині. Тобто не нравиться мені так. Інтересний мені тракторець, такий якийсь невеличкий, красивий. Оцей, кстати, похожий на якийсь самодільний. Дивіться, мотор стоїть від мотоблока. Немає ні защити, немає нічого. Хоча, якщо подивитися, підкрильники зроблені дуже акуратно так. Якщо навіть і самодільний, то хтось молодець. Зробив красиво. Прогазовує непогано його так із труби димить. Двохкорпусний плуг потягнув. Джон Діра. Мені трактора. Ну, я не знаю, Кубота отам і Антоніо Кареро, Феррарі. Не переплюнуться все равно, ті вони ще красивіші такі трактори. Тут має, по-моєму, десь у підборці є Феррарі, а може і немає, треба подивитися буде зараз. Ну, дзеркал у нього видно, хватає, обзор назад хороший. Не знаю, для чого вони так багато цепляють
дзеркал. Ну, це хіба що для якоїсь там красоти більше всього. Далеко дуже мені трактор. Особо його роздивитися дуже важко. Ну, така робота, як тюкування сіна, я думаю, вже сезон явно закінчився. Оце я розумію трактори. Ви подивіться, які красиві, продумані. Клас. Особливо мені подобається те, що зверху такі ще є козирки. Жалко, що у нас ці тракторці не роблять такі іменно зверху козирки. Наприклад, той самий Кентавр 404, да, вроді би такий трактор. Ну, красивий і мощний. Чого в нього немає якоїсь дуги, там взяти, да, і такого якогось красивенького козирка, да? Я думаю, це б придало б йому такий вигляд і було б набагато краще. Також напишіть в коментарі, бо буде дуже інтересно почитати. Може, в кого є якийсь міні-трактор, то напишіть свою модель міні-трактора, або хто про який міні-трактор мечтає. Оце буде дуже інтересно, іменно, коли ви поділитеся таким іменно коментарем. Наприклад, я подивляюся до Кентавра 404. Дуже дорогий. Ну, мечтати, як кажуть, не вредно. Так. Даже дивіться, в цього є теж козирючок такий. Ну, там, я вам скажу, теж треба підходити до цього дуже пристіпливо, тому що неправильно зроблений козирюк може спортити вигляд трактора усього. Там треба дуже тщательно продумувати цю іменно конструкцію його. Це іменно висота, довжина, ширина його. Це дуже важко продумати так, щоб воно іменно було компактно і красиво. Да, якийсь тракторець вже бідолашний, замучений. Це у нас на гусеницях, то в нього проходимость буде хороша. Інтересні ці апарати. Я не пам'ятаю, яка це страна, чи Корея, може, чи, ну, якась точно не Індія, точно не Китай і Японія. Ні. Хай я зроблю подборку про їхню техніку. У них дуже багато інтересної техніки такої, якої немає ні в яких странах. А я постараюсь зробити таку. Інтересно, а для чого вони вбирають так кукурузу? Да, дискова борона справляється шикарно. Якщо подивитися, який іменно високе растіння, яке росте, хто знає, що воно, звісно, таке, ну, після борони результат хороший получився. Махіндра якийсь, по-моєму, якщо я правильно прочитав.
позабивалися отвали, позалипали. Із-за того йому йти важко. Якщо б земля проскакувала, щоб вони були шліфовані хорошо, то йому не було так трудно тоді. Тож трактор здоровий, а два корпуса буксує. Земля дуже тверда, видно. Навіть прицепив із парку із металічних колес, і то буксує він. Красивий тракторець який. Ну це, по-моєму, Феррарі, якщо я не ошибаюся. Да, ну той перший я вважаю за великий. Другий якраз для дому буде саме то. Оці, кстати, такі непогані мені трактора, переломочки. І тим більше мені подобається, щоб вони 4 на 4. Я думаю, у таких мені тракторів проблем особих із пашкою там не буде. Ну, ці трактори я не буду оцінювати, так як вони дуже сильно дорогі. Ну зато да. Красиві. Питань тут немає до них. ТЗ-4К14 якийсь міні-трактор. Дивіться, пожалуйста, трьохточечка, двохкорпусний плуг. Ну, щось явно він піддимлює. Або йому важкувато так, або щось у нього там уже із мотором. Да, ну перевозка дров, вона завжди така. Встряють, буксують. І тим більше видно, вгрузив він, ну, занадто так багато. І хоча якщо 4 на 4 в нього, то бідолаха не може він потягнути, як видно, там грязь. Красивий трактор, теж видно 4 на 4, і тим більше подобається те, що переломка знаходиться під сидушкою у нього.
інтересний міні-трактор, такий вроді би і невеличкий, а видно мощний. Видно, йде посадка чеснока. Ну, такі роботи у нас явно будуть точно не скоро. Більше ми будемо готуватися до уборки там картошки і до заготівлі дров. А посадка чеснока – це вже робота не бистра така. Да, ну, трактори Кубота, це, звісно, красиві трактори, але там ціна на них теж дуже красива. Не знаю, який там смисл у такій перевозці. Чому таке дуже сильно довге, хто знає. Інтересно, що то вони там будуть таке садити? Ну, це якийсь другий вже ТЗ оцей, то що в цього якось встановлена сідушка не на поворотнім іменно. А ні, на поворотнім, то я трохи ошибся. Чи ні? Ну, що там було, трохи не поняв. Сюди ці індійці щось роблять і непонятно, що вони там роблять. Щось убирають там. Красивий трактор. Дивіться, там по-любому встановлено гідроусилитель. Руля, то що він так дуже легесенько його крутить. Ну, це поняв, в таких тракторах дорогих він по-любому там є.
Тай-тай-тай-тай. Да, ну тут йому саме головне це не перестаратися і не приїхати дуже сильно вперед, то що покупається там явно. Ну і стандартно не забуваємо написати, яка техніка вам понравилась. Ну і хто хоче підтримати мій канал, може там поставити хоча б лайк. Важковато для такого міні-трактора тягнути такий плуг. Дуже ж він такий занадто маленький для 5 аж дисків. Оце і здарування, думаю, буде зараз рити на хорошу глибину. Єп. Форт. Та-да, дивіться там як заростки, які, да, і він його перевертає. Ще й виходить дуже так красиво. Хоча плуг дисковий. Да, це купота і сімейства ще в той же який маленький такий тракторець. Ну а маленький не маленький, ну в тілі є трьохточечка. Все, ребята, це була така нова подборка про міні-трактори. Постарався підібрати таку інтересну техніку. Ну і всім спасибо за просмотр і всім пока.